Для детінізації доходів та відносин у сфері зайнятості населення міста, відповідно до розпорядження міського голови, утворено робочу групу 15.06.2021 року з питань забезпечення реалізації рішень, спрямованих на підвищення рівня оплати праці, дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної плати та з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. В цю робочу групу входять представники органів Пенсійного фонду України, Державної податкової служби України, Фонду соціального страхування, поліції, фахівці служби зайнятості та інші зацікавлені особи. У 2021 році проведено 10 засідань, на яких заслухано 77 представників підприємств, установ і організацій відповідно до плану роботи. Іншою важливою частиною діяльності робочої групи є проведення обстеження підприємств, установ і організацій всіх форм власності, незалежно від підпорядкування та фізичних осіб підприємців, щодо виявлення випадків використання праці незареєстрованих найманих працівників. Станом за рік проведено обстеження 525 об'єктів господарювання міста шляхом безпосередніх візитів на місце здійснення їх господарської діяльності. В ході проведення обстежень було виявлено 56 об'єктів господарювання, яких були не оформлені наймані працівники, в тому числі на центральному колгоспному ринку міста Сміла, де працювали неустановлені особи у підприємців, які є платниками єдиного податку першої групи. От. Далі підприємці були повідомлені про відповідальність. Ті, хто порушував законодавство, ми направляли листи в Держпраці, до них застосовували адмінвідповідальність. За 2021 рік зареєстровано додатково 286 найманих працівників, легалізовано доходу в сумі 1 мільйон 757 тисяч гривень, додатково надійшло ПДФО 316 тисяч гривень, ЄСВ 386 тисяч гривень, збільшено загальний фонд оплати праці на 296 тисяч гривень та додатково надійшло ПДФО 53 тисячі гривень. Сказав Микола Олександрович, що проведено 525 перевірок за рік. Ну, для прикладу, за 2020 рік проведено 55 перевірок. Тобто в 10 з лишнім разів більше проведено цих перевірок. І на цьому, в принципі, з 25 числа ми розпочинаємо цю кампанію. Воно дає свій результат.